Завтра у День захисника України відзначатимуть 75-ту річницю утворення Української повстанської армії. Для більшості українців хунівці – герої, та для декого залишаються загарбниками. Усьому винна радянська пропаганда та елементарне невігластво, кажуть історики. Та щоб пізнати історію власного народу, виявляється, потрібно лише бажання. В цьому переконався Даніїл Снісар. Черговий день у 309-й київській школі починається з лінійки. Загін «Джур», так за часів козацтва називали збройносців, розподіляє обов'язки. Старшокласники стежать за порядком. Відразу помітно патріотичне виховання в школі у пріоритеті. Першачки пишуть диктанти в камуфляжній формі. Це клас імені Івана Богуна, запорізького полководця. Учні тут навчаються за козацькими традиціями. Та найбільше в закладі пишаються єдиним серед київських шкіл – музеєм українських визвольних змагань. Світі лунатиме вічна слава про нашу батьківщину. Від боротьби давнішої до сучасної, від УНР до АТО. На кількох квадратних метрах тут розмістили експонати кільковікової історії. Екскурсії проводять учні. У ці дні головний акцент на українській повстанській армії. Це дуже важливо не тільки як для розвитку, для свого, але і, наприклад, донести цікаву інформацію, важливу інформацію про якісь періоди українського життя до інших дітей. Музей створили за ініціативи директорки. Пані Ольга жила та працювала в Євпаторії. Через анексію була змушена покинути домівку 3 роки тому. Та приїхавши до столиці, жахнулася. Термін «бандерівець» і тут набув аж ніяк не патріотичного значення. І ми вирішили, що в Києві це перше, що ми маємо зробити – донести дітям, дорослим, вчителям про те, ну, про ту сторінку історії, яка в нас абсолютно була, подавалася з такої ідеологічної точки зору, вона подавалася неправильно, вона подавалася або про неї мовчали. У департаменті освіти рік не давали дозволу на відкриття музею, кажуть викладачі. Там чомусь вважали його недоцільним. Школа залучила активістів та інших небайдужих. І зрештою добро таки дали. Тепер про героїзм українців, членів ОУН-УПА, тут згадують не лише в пам'ятні дати. Вчителі розповідають, раритетні речі збирали всім світом. Допомагали і батьки, і активісти. А інформацію брали здебільшого з інтернету і сучасної літератури. Є історичні джерела, є історичні сайти, які ми відвідуємо, в яких ми приймаємо участь і так далі. В електронному обговорюванні, в електронних конференціях, в онлайн-конференціях. Про що саме розповідати на позакласних годинах і тематичних уроках, викладачі визначають самі. Воно й не дивно, кажуть науковці, адже достовірна, а головне, сучасна література в школах недоступна. Підвищився попит на історичну літературу, комерційні великі видавництва зуміли цим попитом скористатися і почали співробітничати з авторами і випускати книжки. Звичайно, що ну, за весь цей час, мабуть, далеко не всі ці книжки ще дійшли до там, шкільних бібліотек. Вони в основному надходять до бібліотек університетів, вони продаються в книгарнях і будемо сподіватися, що до шкільних бібліотек теж вони дійдуть. Виходить, що вчителі та учні в пізнанні історії власного народу мають зарадити собі самі. Адже чиновники у владних кабінетах поки що лише роздають вказівки та спекулюють на історичних темах з наближенням пам'ятних дат. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, новини телеканал «Інтер».